прийшли з плачем, але з утішенням їх повідомив. Приготуй їх до потоку води, ровної дороги, і не спотикнуть з нею, бо я став ойцом Ізраїля, і Ефраїм – мой син душевний. Гэта Слово Божие. Молимся за святый костел, как запановала у них соправдная верность, да якой покликал его Иисус Христос. Тебе просим. Молимся за святого Отца, как он так, як апостол Петр, умацовывал своих братов у веры. Тебе просим. Молимся за всіх людей, які стали ахвярами стихійних бедствів, каб яны отримали допомогу і могли розпочати нове життя. Тебе просим. Молимся за медицинских работников, каб яны з адказнасцю ставилися до своєї праці і брали приклад з доброго самарканина. Тебе просим. Молимся за наших померлых братов и сестер, каб з криниці Божої милосердності яны отримали отпущення грехов і вічну радость. Тебе просим. Молимся за нас, тут собраних, каб уділу таємниці святої Бімши дав нам сили для преодоления щоденних проблем і клопотів. Тебе просим.